нас там ходив. Невідомий об'єкт. Підпустили ближчих вогнем, змусили його лягти. В тепловізор замітили, ну так як світло, що наближається до нас. Підпустили ближче, виділи постать чоловіка. Підпустили ще ближче, ну, біля того поля. Ну, вогнем почали попередили, бо здавався, будемо стріляти. До гори долів, він заляг. Потім викинули вон там в сторону нас гранату, ми ще попередили. Він заліг, не давали йому себе піднімати вогнем. Деякий час він сказав, що здається, підняв руки. Ми його підпустили ближче, ми тут ось сюди, і тут пов'язали і здали спецслужбам. От тут вони його, тут, якраз тут вони його вже повністю положили, зв'язали о, руки. О, сніг прим'ятий там його положили. Отут його вже затримали і зв'язували. Ну, ми його підпускали ближче, що нас було тут немало. Нас тут доста, аби їх затримати. Дуже остаточно ми його положили, зв'язали і відправили в пункт прийому. Металобрухту. Сказав, що гражданський. Сказав, що невідомо, казав, що хотів просто пройти. Що мама в нього слабала. Мама в лікарні, але за питання, чого ти не йшов дорогою, а туди він як виявився. Нічого м'ятного не сказав. Хотів провірити наші позиції, чи ми добре несемо службу, чи ні. Чи ми спимо. Ну, ви добре. Факт наяву. Ну, як виявилося. Результат на лице, так? Да. Представтесь, що як можемо вас... Це є наш пахан. Ні, ну позивний, якщо ім'я не хочете. Там. Позивний пахан. Пахан, а ви? Я Паровоз, це наша башня. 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 Добру частину, він залишився один. Та ні. Ага. Тому ну, так, тому що тут вже нема куди надіватися. Я вертаюся, я просто йду. Бачу, то робота. Ми з першого класу в місті. Не дай Бог мене не буде. Я через Київ вертаюся. Я вітаю.